прем'єра сезону у Запорізькій обласній філармонії. Маловідомі твори епохи бароко та раннього класицизму в основі програми «Старовинні мініатюри», котру представили глядачам у межах проєкту «Мистецькі зустрічі». Композиції, які увійшли до концерту, запевняють музиканти, обирали ретельно. В цю програму ми включили улюблені твори, які до вподоби нам, артистам, і ми сподіваємося, прийдуться до душі нашим глядачам. Лауреат міжнародних конкурсів скрипаль Володимир Галіченко зазначає, попри значний досвід, з окремими композиціями познайомився вперше саме під час підготовки до цієї програми. А головним завданням вважає передати атмосфери епохи бароко. Я сам з несколькими сочиненнями познайомився вперше, коли готувався до цієї програми, тому що там і звучати малоізвісні автори. Ці сочинення теж по-своєму складні, іменно передачі стиля цього часу. Поліна Гонтар – володарка сопрано. Частенько їй доводиться співати іноземними мовами, якими не володіє. Солістка зізнається, що у таких випадках користується транскрипціями. Каже, що для гарного академічного вокалу треба постійно тренуватись. Очень люблю музыку во всех ее проявлениях, но для меня, как для артиста, такая музыка, она дает возможность развиваться моему голосу. То есть это высокая музыка, ее нужно петь для того, чтобы держать свои связки и себя в форме. Бажаючих зануритись в атмосферу бароко у камерній залі філармонії зібралось чимало. Поціновувачі музики зазначають, хотілося чогось нового та надихаючого. І ця програма такі враження подарувала. Это была волшебная музыка, конечно, очень красиво исполненная. Солисты выступили тоже замечательно, очень красиво пели. Нам очень понравилось, да, Машуня? Да, мне очень понравилось. Это было очень красиво, вдохновляюще. Хотела что-то увидеть новое, впечатление новое получить. Понравился вокал очень сильно. Вот сейчас на заднем фоне очень будет. Вот, очень впечатляют эти моменты. Карина Тімко, Поліна Гавловська, Олександр Булгаков, ТВ5.